16 червня ввечері до служби порятунку 101 надійшло повідомлення. У надвірний колодязь по вулиці Шевченка впала дитина. Відразу на місце події відправився черговий караул. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники почали пошук зниклої дитини в колодязі. За допомогою альпіністського спорядження, апарату на стиснутому повітрі та рятувальної мотузки, працівник служби порятунку спустився в колодязь на глибину 20 метрів, аби ретельно обстежити місце зникнення дитини. Згодом дівчинку 2012 року народження знайшли без ознак життя та доставили до моргу порятинської центральної районної лікарні.